Офіс Генерального прокурора України разом з українськими та міжнародними партнерами створив ресурс для належного документування воєнних злочинів та злочинів проти людяності, скоєних російською армією в Україні. Задокументовані докази використовуватимуться для кримінального переслідування причетних до злочинів відповідно до українського законодавства у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі та спеціальному трибуналі після його створення. Надсилати відео та фотоматеріали, а також будь-яку інформацію просять згідно з протоколом. На сайті детально описують, які дії слід вважати протиправними та які найпоширеніші приклади вчинення воєнних злочинів. Інформація про заявника та персональні дані знаходяться під надійним захистом, запевняють розробники.